Це військовий полігон у селі Біла, поблизу Тернополя. Сюди приїхав військовий резервіст бригади територіальної оборони Володимир Фаріончук. Чоловік каже, хоче поліпшити навички у стрільбі зі стрілецької зброї. Кожний воїн-резервіст, який приписаний до того чи іншого батальйону чи до бригади, зможе нагадати всі свої ті навички, якими він володіє, повисити їх. І що такі дні будуть проводитися. Ми з задоволенням приходимо на такі дні, свідомо. А тут проводять навчання з медичної підготовки. Старший лейтенант Сергій Ярмоленко показує аптечку військового. Цей рюкзак, який, в якому знаходяться засоби надання медичної допомоги, він розрахований на військовий підрозділ, значить, десь на 10-12 чоловік. В ньому є все необхідне для того, щоб надати першу допомогу. Командир окремої 105-ї бригади територіальної оборони Іван Марченко розповідає, які завдання ставить перед резервістами та військовозобов'язаними. Задача сьогоднішнього міроприємства – це довести, в першу чергу, до свідомості кожного військовозобов'язаного, що вони прибувають сюди для своїх відшліфування навичок, які необхідні для ведення бойових дій. Тобто вони, кожен із них має знати, перше, свою посаду і підрозділ, який він призначає. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.